Пане Дмитре, ви звернули увагу на гасло «Армія, мова, віра», що воно розколює суспільство. Я прошу від вас не демагогії, а прямої відповіді зараз. Ви дійсно вважаєте, що українська армія розколює суспільство? Це ви говорите в той день, коли Ірина загинуло ще троє... Я не казав про армію, яку розколює суспільство. Давайте ми не маніпулювати, і вас це добре виходить. На питання, але цього точно не було. Пане Дмитре, ви не перебували пана Палицю, коли він задавав питання. Да. Дозвольте так само поводитись. Ви найбільша фракція, вам можна. Як ви будете голосувати за закон пана Бужанського? І чи правда, що ось ця проросійська група «Слуг народу» висунула ультиматум слугам поставити цей закон того тижня для того, щоб 20 голосів дати за закон про ігорний бізнес? Я не знаю проросійської групи в будь-якій фракції, можливо, ваші є вам видніше. Я не думаю, що можна в державі, в якій іде війна, говорити про те, що в парламенті є проросійські якісь сили. Якщо у вас є такі факти, то вам треба все ж таки не в ефірі про це казати, а звернутися в Службу безпеки України, тому що є відповідні статті. Якщо ви знову згадуєте маніпуляції, які тільки що використовували, я не казав про армію, яку я поважаю, і на відміну від багатьох я на ній точно не заробляв. Я не говорю про віру, тому що у кожного вона своя, і саме свобода віросповідання є одним з ключових базисів, які були закладені як в Декларацію про незалежність, так і в Конституцію. Я не казав про мову, яка є єдиною державною мовою, є українська мова. А я казав про політичні сили, які на всіх цих трьох позиціях будують своє, а не завжди якісно будують своє політичне майбутнє. Дякую. Дякую, пане Разумков.